Активісти місцевих громадських організацій вирішили показати дніпрянам, що зміни в місті можливі, але не треба чекати вказівок згори. Варто братися і робити самостійно. Саме таку ідею намагаються донести до городян ініціатори заходу, що його назвали «Дивовижна тусовка». 28 травня громадська організація «Дивовижні», так вони себе називають, разом із проєктом «Темні плями Дніпра» вже вдруге взялися прикрашати занедбані куточки. Далеко їхати не довелося. Такі місця є й в самому центрі міста. Ну, наша команда, ми просто постійно замічали таку особливість Дніпропетровська, що особо розкручені класні міста, вони сусідствують з заброшеними, неблагополучними містами буквально там в 10 метрах. І це в значительній мірі ухудшує впечатлення від міста і його роботу і можливості там використання для горожанина. І ми намагаємося ці міста картографувати, аналізувати і пропонувати рішення по поводу їх улучшення. По-перше, кожен перехожий може підійти, взяти в руки пензель, віник і допомогти. А паралельно ми робимо також юридичну роботу, дізнаємося, чому тут, наприклад, не домонтовані ці мафи, які вже не використовуються. Чому тут так багато сміття і ніхто за це не може бути відповідальним. Ми хочемо показати, що можна дбати про своє місто і простими діями робити його кращим.